Дніпрянка Дарина тиждень намагалася зняти квартиру, але все даремно. Ділиться, то ціни захмарні, то умови жахливі. В такий складний час в країні, коли всі повинні допомагати, навпаки, люди хочуть отримати якусь свою вигоду в кожній ситуації, і через це ціни ставляться зовсім невідповідні. І дуже складно насправді знайти. Дарина додає, труднощі в пошуках житла виникли через тварин. Власники нерухомості одразу відмовляли, як дізнавалися, що у квартирі житиме дві собаки. Відразу дуже велика кількість квартир, більша половина відразу відсіюється, адже власники категорично проти тварин. Хоча я в цьому не бачу нічого такого, адже іноді люди бувають гірше тварин. Останні два тижні зняти житло стало складніше, розповідають спеціалісти. Це було більш-менш спокійно. Вартості були так вже місяці три стабільні на оренду. Можна було їздити, вибирати, дивитись, торгуватись. Але останні 2-3 тижні ситуація змінилася. Що стосується тварин, це завжди була проблема. І більшість орендодавців чомусь вважає, що тварини – це погано. І вони або відмовляються, або підвищують вартість. Знайти квартиру до 15 тисяч гривень ще й у гарному стані майже неможливо, додають фахівці. А варіантів дорожче – купа, та вони не всім по кишені. Загального підняття вартості на оренду його нема. Головна проблема – відсутність варіантів. Тому що багато людей їде, а квартир нема. І це стосується не всіх сегментів ринку оренди. Наприклад, в сегменті 20 тисяч гривень і дорожче, там як були варіанти, так і є. Ускладнилася ситуація через масову евакуацію людей з Покровська та інших населених пунктів Донеччини. У першу чергу вони їдуть до Дніпра з надією знайти тут дах над головою. Адже місто ще з 2014-го приймає переселенців. Комусь місцеві здають житло безкоштовно, деякі орендують за власні кошти. А з тим, хто евакуювався нещодавно, вже складніше знайти оселю. Ви переселенці? Переселенцям не здам. На них черга. Хто перший, той і зняв. Господар обирає. Зараз тільки будинок 12 тисяч. І вже черга. Скільки ще триватиме ажіотаж на квартири у Дніпрі, спеціалісти прогнозувати не беруться. Адже потік людей до міста триває. А де саме можуть знайти прихисток переселенці, журналісти відкритого звернулися до владців міста та області. Подробиці розкажемо вже в наступних випусках новин. Антоніна Чайко та Ілля Кононов. Open News, телеканал «Відкритий».